Страшна історія. Закинуті катакомби. Перша частина. Нас розділили на 4 підгрупи. І ми розійшлись. Водієм або маятником нашої підгрупи номер 3 був командир, офіцер Олексій, з яким ми зустрічалися раніше. Він ніс відповідальність за нас. Нам казали не відходити один до одного далеко і бути на чеку. У нас був повний асортимент їжі, води та обладнання, включаючи зброю також. То не були автомати, базуки і всяке подібне говно, як думає дитина. Не думайте, що мені було класно. Ти навіть не знаєш, що з тобою станеться. Навіть через 5 хвилин, що дуже насторожує. Ми зробили позначки, де ми були і де знаходиться вихід. Та нам навіть вдалося зробити карту. В місцях, де ми були. Нам говорили виходити на зв'язок один раз 6-7 годин. Якщо ми не зв'яжемося через 48 годин або через 2 дня, то будуть вважати, що ми припали. І так, повернемося до самої експедиції. Нас було 5. Я за той час встиг познайомитися з всіма своїми напарниками. Олексій був офіцер, головний командир СБУ. Було йому 35 років. Саша, або як його називав я, Санька. Простий студент, який хотів стати офіцером СБУ. Йому було на вигляд 20 років. Володька, підросток, років 18, який хотів заробити, як я, бабла. І я, який в цій команді. Ми за той час добре познайомились. Попитали одне одного, хто і чому сюди прийшли. Але багато ми не балакали. Було 19:30. Ми вже довго блукаємо та шукаємо якісь ознаки. Чи хтось тут був? Но марно. Тут стіни віддають нереальний холод. Аж до кісток прибирає холод. Вони були самі прості в цеглу стіни, висотою 3-4 метра. Неширокі та легко покриті мохом. З них потрохи капала вода, а звук капання води віддалявся по цим довгим, яких, здавалося, не було кінця коридорам. З нашого діалогу я взяв саме найцікавіше. Ходили чутки, що в цих горах було багато золота. Після цього, в 19 столітті, тут почали будувати шахту. Але тут нічого не знаходили. Тоді тут зробили невеликі катакомби та кімнати, щоб було де переслати. Та було легше добувати руду. Понад кілька років тут не знаходили золоту. А працівники по 18 годин на добу копали, виривали та майже нічого не їли. Їм не платили зарплату. Тому вони збунтувались, але бізнесмени, дізнавшись про це, наперед замурували працівників у шахті. І сказали, що це був нещасний випадок обвалу шахти. Згодом всі про це забули. Але саме найгірше, що всі шахтарі там загинули. Ці бізнесмени через кілька днів самі, безвістий, загинули у сні, без невідомих на то причин. От і минуло чуть більше 2 століть. Але був такий випадок, як пара гуляла та не йшла вхід до катакомб. Випадково вхід до катакомб не йшла. Та провалилась в них. І з того моменту
почали безслідно пропадати люди одне за одним, які просто проходили повз цю місцевість. То безлюдне місце. Тому лісники говорили, як бачили там дивні, ходющі силуети, чули крики та обходили то місце десятою дорогою. Його називали Печерою Диявола. Навіть були легенди, якщо повний місяць обійти навпроти годинника цю місцевість або пройти навколо шахти 6 раз, то біля входу ти побачиш мертвих шахтарів, які, можливо, не лишать тебе в живих. Я, звичайно ж, слухав це з великою цікавістю, але не вірив тому. А жаль. Я думав, тут просто заселились маніяки, які таскали бідних жертв у глиб цих темних катакомб. Уже було 22:00. І ми перші з цієї команди подали сигнал, що з нами все нормально. Всіма іншими групами було теж все нормально, як пізніше сказав наш командир Олексій. Ми прийняли рішення переночувати та запалити штучний вогонь. Холод давав про себе знати. Аж 5 пробирало до кісток. Ділились на ролі. Один готував їжу, другий розбирав палатки, а інші охороняли. Я сказав, що посеред такого коридору небезпечно ночувати, тому деякі цілу ніч нас охороняли по графіку. Проснулись ми в 7:30. Будильник розбудив нас. І ми пішли далі. Ми спочатку подали сигнал, що з нами все добре, що ми просто ночували. Ми зібрались і пішли далі у пошуках заблукавших людей.